Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Вас вітає канал заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо показати вам нашу нову розробку, нову сівалку пропашну для посіву по технології No-Till, No-Mini-Till. Сівалка восьмирядкова. Міжряддя цієї сівалки 70 см. Привід поки що механічний. Але з можливістю встановлення електричного приводу. Ось бачите, на секції тут є місце. Знімається ось ця частина вся і ставиться сюди електричний привід. Зараз механічний привід приводиться. Сівалка приводиться в дію таким ось чином. Ось бачите, приводне таке колесо. Металічне, для того, щоб не було проскользування, ми вирішили встановити маркерну систему, бачите, такого плану. Диск на S-образній стійці від компанії Belota, ця стійка. Також робочі органи, а точніше турбодиски теж фірми Belota іспанської. І диски секції теж від фірми Belota Іспанія. Висіваючий апарат Precision Planting, американський, надійний, вважається одним з найкращих в світі, які встановлюються на пропашні сівалки. Тукова система під сипучі мінеральні добрива гранульовані. Вентилятор український наш від УПС сівалки. Звичайний. Вакууму більш ніж достатньо від цього вентилятору. На 8 секцій з головою хватить. Бачимо 4 опорних колеса. Вони вижимаються гідравлікою в транспортне положення. Також зараз в розробці у нас транспортний пристрій до цієї сівалки. Але зараз поки що такий вигляд має ця сівалка. Цю сівалку ми показували на виставці Агроекспо восени в Кіровограді, яка проходила. Але це був ще недороблений прототип. Він виглядав ще досить сиро. Не було там ні маркерної системи, ні тукової системи встановлено. Це були тільки секції на рамі. Але ми все одно хотіли показати людям те, що така сівалка у нас в розробці. І вона весною 2018 року вже буде продаватися. Вага цієї сівалки біля 3 тонн, зараз точніше не скажу. Значить, що тут служить догрузом? Є пружина, яку можна накрутити, якщо буде недостатньо ваги секції. Але вага секції досить велика і повинна хватати. Ну, якщо не буде хватати, завжди можна пружиною донавантажити секцію. Також замість турбодиска, якщо буде
посів проходити по технології мінітіл, то замість турбодиска на секції можливо встановлення, ось ці болти відкручуються, і можливо встановлення таких комкоотводів, їжачків, які будуть відводити, готовить, скажімо так, теж посівне ложе і ґрунт до посіву. Якщо буде, якщо по технології no-till, то буде працювати ось такий от турбодиск, направлений, ще раз повторюсь, від фірми Bilota Іспанії. Привод на міндобрива, на висів зерна. Він звичайний, через ланцюг встановлюються зірочки з потрібною кількістю зубів. Ось комплект змінних зірочок для цих редукторів. І таким чином виставляється норма висів на добрива та на безпосередньо на зерно. За висів не сказав. Значить, що ще таке посівалці. Хочемо, дуже хочемо і випроводи вже зараз. Не дивлячись на те, що не морози вже грудень місяць, але механічні частини так би хотілося нам її, звісно, повипробувати на всі такі моменти. Чи нічого ніде не буде рвати, чи не буде десь якогось там сверхнавантаження на цю сівалку, чи ніде нічого не порве. Так-то на стендах ми її теж вже пробували, підключали до гідростенду, докрутили і так, засипали кукурудзу, перевіряли, чи вакууму буде достатньо, чи однакова кількість падає насіння при обертанні ось цього ось приводу. Так-то все на стендах в умовах цеху, то в умовах виробництва все добре, але ж поле це зовсім інше. Тому дуже ждемо можливості, щоб випроводити цю свалку. Я ще раз повторюсь, хоча б її механічну частину зараз. Весною вже будемо випробувати її, як годиться. Будемо засипати все, є домовлення з господарством фермерським на Кіровоградській області, яке готово прийняти, яким цікава дана технологія. І взагалі ця сівалка ще з виставки Агроекспо з осені, ще люди побачили і запросили нас, сказали, будете випробувати, приїжджайте. Будемо раді допомогти порадою. Ну і якщо все влаштує, можливо, і покупка цієї сівалки. Так що дуже хочеться її побистріше випробувати. Але все одно ми точно знаємо, що весною ми її вже включимо в наш прайс і будемо її пропонувати на нашому ринку України. Ось такий от анонс. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. До наступних відео обзорів цієї сівалки, а також інших наших сівалок та плугів. До побачення.